Підсумкова програма «7 днів» в ефірі М-студіо. В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Говоримо сьогодні про підсумки року, що минає. У кожного з нас він був добрим, щирим, емоційним та сумним. Однак нехай у нашій пам'яті залишиться як рік, що дав нам надію на краще. 2018-й запам'ятався наступними подіями. Воєнний стан та воєнні дії, затримання та протести, розбудова та відновлення, сподівання на краще та прагнення щастя. Ну і далі коротко про головні події року, що минає. А почався новий 2018 рік нововведеннями. За перші два тижні нового року в нашій країні ввели вже чимало змін на законодавчому рівні. Нова система нарахування пенсій, медична та освітня реформи, монетизація субсидій, оновлені правила дорожнього руху. З цим і житимемо протягом року. Під час першого засідання 2018 року парламент ухвалив закон про реінтеграцію Донбасу. Згідно з текстом, до тимчасово окупованих Росією територій у Донецькій та Луганській областях входить земля, річки, озера, внутрішні морські води, надра та повітряний простір над цими територіями. Закон надає повноваження Збройним силам України та іншим державним підрозділам реалізовувати заходи, спрямовані на відсіч російської збройної агресії, користуючись 51 статтею Статуту ООН. 30 квітня офіційно завершилася антитерористична операція «Набуває чинності розпорядження про особливий порядок на Донбасі». Опублікований перелік населених пунктів Донецької та Луганської областей, що входять до зони бойових дій, відповідно до нових правил у зв'язку з початком проведення операції об'єднаних сил. За словами керівника антитерористичної операції, на території Донецької та Луганської областей АТО закінчується, але не завершується війна на сході України. Вранці 25 листопада російські кораблі заблокували прохід в Керченську протоку українському буксиру та двом катерам, які здійснювали плановий перехід з порту Одеси в порт Маріуполь Азовського моря. У зв'язку з відкритою агресією Російської Федерації РНБО та президент оголошують про ймовірне запровадження військового стану. Розглядається питання Верховної Ради на позачерговому засіданні наступного дня. Після консультацій та суперечок парламент України проголосував за введення воєнного стану в 10 областях України, що межують з Російською Федерацією, або самопроголошеною Придністровською Молдавією. Республікою. За це голосує 276 народних депутатів, 30 віддали голоси проти, утримався один. Ще 23 не голосували. За впровадження воєнного стану проголосували у фракції партії «Блок Петра Порошенка», фракції партії «Народний фронт», «Самопоміч», фракція Радикальної партії Олега Ляшка, фракція партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Підтримали в депутатській групі «Воля народу» частина позафракційних депутатів. Повністю проголосували проти указу президента лише в опозиційному блоці, що знаходиться під впливом Медведчука. Режим воєнного стану не накладається на початок виборчої кампанії, яка має розпочатися 31 грудня. Росія вже п'ятий рік веде гібридну війну проти нашої держави. Але нападом на українські військові катери вона перейшла до нового етапу агресії. Ніхто вже тепер не скаже, їх там нет. Ніхто не камуфлюється в зелених гуманоїдів чи ополченців. Це зухвала і відверта участь регулярних підрозділів Російської Федерації. Їхній демонстративний напад на підрозділ Збройних сил України. Це якісно інша ситуація і якісно інша загроза. Розвідувальні дані говорять про надзвичайно серйозну загрозу суходольної операції проти України. Середині червня Верховна Рада ухвалює президентський законопроект про національну безпеку. Проект закону визначає перелік фундаментальних національних інтересів. До них належать державний суверенітет і територіальна цілісність, демократичний конституційний лад, недопущення втручання внутрішні справи України, інтеграція України в європейський політичний, економічний, безпековий, правовий простір, набуття членства в Європейському Союзі та Організації Північно-Атлантичного договору. У грудні президент підписує закон України про припинення дії договору про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною та Російською Федерацією. Петро Порошенко зауважив, що цей договір не був розірваний раніше лише заради того, щоб використовувати його положення як базу для наших численних позовів до міжнародних судів та інших міжнародних інстанцій до Росії, як порушниці цього договору та норм міжнародного права. І підкреслив, що на початку 2019-го спливає черговий десятирічний термін, коли Україна має офіційно визначитися, продовжувати його чи припиняти.
І ще одна вагома перемога цього року, правда, вже в економічному вимірі. «Нафтогаз» виграв історичну суперечку з російським «Газпромом», домігся компенсації в сумі понад 4,5 мільярдів доларів за недопоставку «Газпромом» погоджених обсягів газу для транзиту. Нагадаю, 19 січня 2009 року у Москві керівники «Нафтогазу» і «Газпрому» за підсумками переговорів Юлії Тимошенко та Володимира Путіна підписали два контракти, які мали визначати стосунки між компаніями на 10 років. Україна, відповідно до умов підписаного контракту, зобов'язана була проплатити за 45 мільярдів кубів газу, в той час, коли потреби України становлять близько 35 мільярдів, незалежно від обсягів спожитого газу. Україна могла зазнати збитків майже на 100 мільярдів доларів, про це заявив діючий прем'єр України. Ну, а для Закарпаття цей рік відзначився різними подіями. Серед них і візити державних посадовців. Побували на Закарпатті міністр освіти, міністр культури та прем'єр-міністр. З робочим візитом Володимир Гройсман в Ужгороді цього року був вперше. Хочу сказати, що в мене дуже приємні враження. Мета моєї поїздки єдина. Я хочу подивитись на проблеми регіону і зрозуміти, чим я можу допомогти. Для того, щоб регіон був ще сильнішим. Прем'єр людей не цурався, які до нього підходили на набережній. Займемося дорогами в області, це правда. Є над чим працювати, ви праві. Гарного дня і до зустрічі. Разом з міністром освіти Лілією Гриневич прем'єр навідався і в угорськомовну школу номер 10. В області 118 шкіл з мовами національних меншин, 99 – це з угорською, в тому числі 66 – чисто угорських, 33 – це школи, де викладання здійснюється двомовне, одна школа, де викладання здійснюється словацькою мовою, одна чисто російська. Продовжують функціонувати двомовні українсько-російські, одна у Мукачеві, Берегово-Вдячеві. Маємо одну унікальну школу, у якій навчання здійснюється трьома мовами. Гройсман наголосив, основна мета візиту на Закарпаття – усвідомити першочергові проблеми краю та зрозуміти, як може допомогти у вирішенні проблемних питань, зокрема, будівництві доріг та розвитку економіки. Пройшовся містом, чудові перші враження, але наголошую на тому, що будуть дуже конкретні питання, над якими ми сьогодні працюємо, і ці питання знайдуть своє вирішення в рішеннях уряду і в підтримці уряду Закарпатської області. В українсько-угорських стосунках протягом року напружена ситуація. Угорці кажуть, причина всьому – мовний закон, в якому йдеться про навчання нацменшин державною мовою. За останній місяць закон про освіту спричинив неабияку напругу. Сьогодні нами було зроблено крок вперед, аби повернути діалог між нашими державами в те русло, в якому він має бути. І тут саме йдеться про дружню співпрацю. Будуть переговори між громадою національних меншин Угорщини та урядом країни. Протягом року до цієї теми повертались неодноразово в область, аби поспілкуватись з представниками угорської нацменшини, приїжджала міністр освіти. Вирішували, як зменшити напругу в стосунках та розробити ефективні методи навчання угорців українською, які були прийняті для обох сторін. Під час візиту на Закарпаття глава зовнішньополітичного відомства зауважив, Україна не прагне асимілювати угорську нацменшину, проте вони повинні володіти державною мовою. Я в цілому задоволений сьогоднішніми консультаціями. Я дуже радий, що саме сьогодні ми тут зустрілися. Перша частина нашої зустрічі була присвячена саме імплементації закону про освіту. Після цієї прес-конференції ми сядемо всі разом, і, зокрема, з Пітером, ми проговоримо і двосторонні питання, і питання нашого міжнародного порядку денного. Нам потрібен час для підвищення кваліфікації вчителів, для відповідних методик, підручників, двомовних словників, повної підготовки і порозуміння для того, щоб ми могли рухатись далі до якіснішої освіти дітей. Угорці зі свого боку кажуть, не прагнуть відміни ухваленого закону. Ключова позиція полягає тільки в безперешкодному доступі угорської національної меншини до навчання рідною мовою. Ну, а в лютому два рази за місяць горить центральний офіс товариства угорців Закарпаття. Вибух стався вночі, і він був такої сили, що будівля згоріла вщент. Поки що всередину нікого не запускають. Зночі і досі тут працюють правоохоронці. Слідчі встановлюють причини вибуху, а також рахують суми збитків. На щастя, ніхто не постраждав. Взрив був потужний, сильніший. Такий потужний, що охоронець, який в сусідній будівлі, думав, що землетрус. Він вийшов, він бачив, що тут уже димить, горить. Знайшли осколки гранати чи бомби, не знаю, що сказати, бо це самородний пристрій. Вибух був настільки сильніший, що зараз я узнав, що на другій стороні річки там є банк і сигналізація і там спрацювала.
І осколки були аж на берегу річки. Виконавців до кінця року знаходять. Це люди з-за меж Закарпаття, але хто виступає з замовниками, наразі триває слідство. Ну і закарпатці говорять про розхитування ситуації. Втім, це не останній скандал цього року, пов'язаний із угорською нацменшиною. Наприкінці жовтня на Закарпатті з'явились понад 20 білбордів з надписом «Зупинимо сепаратистів» під фотографіями лідерів угорської нацменшини регіону. В цій справі розпалювання міжнаціональної ворожнечі правоохоронці розшукали підозрювану 31-річну жительку Мукачева. За злочин жінці вже повідомили і про підозру. Оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 28 та частина 2 статті 161, тобто умисні дії, спрямовані на приниження національної честі і гідності, вчинені службовою особою за попередньою змовою групою осіб. За даними поліції, під час обшуку підозрюваної знайшли речові докази. З приводу вилучених речових доказів, а також мети розміщення цих білбордів, це є таємницею слідства. І, власне, щойно у нас буде підготовлено обвинувальний акт, я думаю, ми вам зможемо про це розказати. Наразі поліція проводить подальше слідство, встановлює всі обставини, а також особи співучасників жінки. За розпалювання міжнаціональної ворожнечі й мукачівці, яка, очевидно, виконувала чиєсь замовлення, світить виправні роботи до 2 років або в'язниця до 5 років. За офіційною версією, слідчі встановлюють коло осіб, які можуть бути співорганізаторами розпалювання міжнаціональної ворожнечі. В обласній адміністрації припускають, що справжніх замовників далеко шукати не треба. Вона тривалий час працює, тісно дуже працює із партією «Єдиний центр». Вона робить макети, друкує їм таку друковану продукцію. Ми точно знаємо, що це була і виборча кампанія 2014-го, і остання виборча кампанія 2015-го. Хто за цим стоїть, це, в принципі, неважко здогадатися, якщо ще додати, що лідер партії «Єдиний центр» Віктор Балога останнім часом, у нього дуже багато антиугорських таких постів у соцмережах. Ці борди, вони були явного антиугорського спрямовання, це цілком вписується у політику зараз цієї партії. Ну, а за словами Геннадія Москаля, саме керівники вказаної партії розпалюють вкрай ворожнечу. Про це голова обласної адміністрації озвучив під час суперечки на засіданні обласної ради. Когось робити дурнів, ви клініли, починаючи з нашої компанії. Почекайте, експертиза показала, це одна фабрика робила і одна фабрика. І одні ті ж ваші керівники проплачують. Василь, я попросив слово. Прекращайте розхатування компанії. Прокуратура домоглась в суді скасування незаконного рішення державного реєстратора, яким з власності територіальної громади села Павшино вилучено земельну ділянку площею 227 гектарів вартістю 186 мільйонів. Прокуратура в суді довела, що державний реєстратор, нехтуючи вимогами чинного законодавства, оминаючи встановлену законодавством процедуру, зареєстрував право власності на земельну ділянку за Мукачівською міською радою. Слідчим відділом прокуратури області за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, це зловживання владою або службовим становищем. В даному кримінальному провадженні наразі триває досудове розслідування. Ну, а протягом року в Мукачеві влада гучно заявляла про будівництво нових та реконструкцію старих об'єктів. Кілька цифр для нагадування. Побудова нового ЦНАПу в році, що минає, платникам податків обходиться майже 40 мільйонів гривень. На початку року чиновники міста обіцяли його завершити до осені, потім до кінця року. Як бачимо, в дію мегапроект так і не ввели. Журналістам вдалося з'ясувати, що вартість об'єкту станом на середину року вже завищена щонайменше на 10 мільйонів. В бюджеті на 2019 рік на завершення ЦНАПу сума теж немала. Палац культури жителям міста над Латорицею обходиться в 60 мільйонів гривень. Нова дорога Шептицького, так звана, до Сільверленду – більше як 20 мільйонів. От, до прикладу, за кордоном, якщо людина займається бізнесом, то вона допомагає, вона приймає участь у розбудові тої території, де веде свою діяльність. А влада лише сприяє цьому. От так би повинно бути і у нас, що бізнес повинен працювати, а влада повинна сприяти цьому, допомагати, а не заважати. Так, будує, але за чиї кошти будує? За кошти платників податків. Люди не розуміють, чому влада міста має гроші на такі великі проекти, а відремонтувати вулиці, встановити обіцяне освітлення та привести місто до ладу не тільки в центрі, коштів нема. Навесні в Україні почав діяти проект «Прозоропродажі». Серед цілої реформи «Прозоропродажі» творці системи називають викорінення і системне запобігання корупції, непрозорості всього процесу аукціону, неприпустимість дискримінації та об'єктивна оцінка пропозицій, повна звітність та аналіз державних продажів. Далі пряма мова.
7 березня 2018 року вступив в дію закон про приватизацію державного і комунального майна. Згідно цього закону, приватизація, а це до 250 мільйонів гривень, повинна відбуватися через систему ProZorro-продажі. Будь-яка реалізація міського майна комунального є незаконною, поки не буде цей порядок затверджений. Продажів, наприклад, рекламних місць, продажів там землі під малі архітектурні форми, в тому числі можна продавати і через ProZorro-продажі, і земельні ділянки під комерційну, під комерцію. Тому це дуже широке коло об'єктів, яке повинно принести в міські бюджети набагато більше коштів за рахунок того, що збільшується конкуренція і зменшується корупція. Тож, нагадаю, продаж комунального майна без системи ProZorro заборонений, як і, власне, проведення торгів та тендерів. Система ProZorro дозволяє бачити будь-кому з нас всі закупівлі, які повинні здійснювати органи місцевого самоврядування, та аналізувати, хто і як витрачає кошти платників податків. Ну, чималий скандал у році, що минає. Протистояння мукачівських муніципалів та підприємців на їх отримання з коштів платників податків Мукачева було виділено близько 8 мільйонів, однак в першій половині року скандали, в яких були задіяні працівники муніципальної поліції, не вщухають. Врешті до кінця року муніципальну поліцію реорганізовують у муніципальну інспекцію, але чи дочекаються змін у роботі цієї структури Мукачівці 2019-му, питання поки відкрите. Я сказав, там прямо сказав, ви фактично є організованим злочинним угрупуванням. Тому що, з одного боку, приходять люди, які представляються незрозуміло ким, складають якісь незрозумілі абсолютно протоколи, які не відповідають дійсності. А ви на основі цих протоколів, знаючи, що не порушуються ніякі закони, накладаєте на людей штраф. Всі ви знаходитеся на нашому громаді у державі, ми вам платимо гроші за те, що ви нас незрозуміло за що наказуєте. А в середині червня міський голова Мукачева судиться з М-студіо. Суд програє. Мова про позов міського голови Мукачева до телерадіокомпанії М-студіо після виходу в ефір репортажу «Сесійні питання, гроші та автобуси». В серпні 2017 року Управління захисту економіки Національної поліції оприлюднює інформацію, у якій посадових осіб Мукачева звинувачують у розтраті бюджетних коштів на суму майже 5 мільйонів гривень під час закупівлі автобусів. Наші журналісти розповідають про це в сюжеті інформаційної програми «Час» і задають логічне питання, чи можуть подібні закупівлі відбуватися без відома керівництва міста, ну на це, власне, і образились у міській раді і подали в суд. Справа нестандартна, прецедентна, я б сказав. Мер позивається до наших колег, журналістів, тому оставатися осторонь і не цікавитися цим прецедентом було б злочином журналіста. Суд ухвалює в задоволенні вимог Мукачівського міського голови до М-студіо про захист честі, гідності та ділової репутації відмовити. Суд ухвалив у задоволенні позовних вимог Мукачівського міського голови до дочірнього підприємства телерадіокомпанії «Мукачево М-студіо», виробничо-комерційного товариства з обмеженою відповідальністю «Продюсер» про захист честі, гідності, ділової репутації відмовити. Дослухайтеся, будь ласка, Андрій Вікторович, до громади. Ми не викриваємо, ми допомагаємо виявляти недоліки десь. А в співпраці воно і краще буде жити і мукачівцям, і вам то не потрібно, щоб були такі неприємні ситуації. Ми миролюбиві люди, не хочемо загострювати десь ці такі проблеми. Але коли є вже вкрай такі кричущі факти, то ми не мовчимо. До речі, до кінця року це рішення так ніхто і не скасував. Втім, залишається ще одна справа, яку не вирішили протягом 3 років. Напад колишнього депутата Ужгородської міської ради Павла Маярчика на знімальну групу М-студіо. У зв'язку з нормою кодексу, де вказано, що якщо від моменту вчинення злочину до винесення обвинувального вироку визначений певний термін, протягом якого можна притягати до кримінальної відповідальності, на даний момент ситуація така, що цей термін у нас сплив. І ми поки що якби в суди продовжуємо ходити, далі цю справу розглядаємо, але цілком ймовірно, що на етапі заключного слова підсудного він просто заявить, що терміни притягнення до відповідальності спливи. Нагадаю чиновникам, умисне перешкоджання законній професійній діяльності журналістів карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців чи обмеженням волі на строк до 3 років. А до Ужгородського міськрайонного суду на початку вересня кілька разів збираються громадські активісти, депутати міської ради та правоохоронці, збирається громада Ужгорода, аби почути рішення суду з приводу клопотання про обрання запобіжного заходу тримання під вартою мера Ужгорода.
Ваша честь, значить, я своїми діями користувався виключно законом України про місцеве самоврядування і своїми посадовими обов'язками. У лютому поточного року до суду скеровано обвинувальний акт щодо засновника фірми та інженера з технічного нагляду. Їх обвинувачують привласненні та розтраті 6,5 мільйонів гривень коштів громади Ужгорода та грантових організацій, які були виділені на реконструкцію совиного гнізда. До підозрюваного Богдана Андрієва застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з визначенням застави в розмірі 440 тисяч гривень. Заставу підозрюваний вносить того ж дня, і тоді ж з'являється інформація прес-служби міської ради, у якій справу називають політичним замовленням, і заявляють, що ужгородський міський голова і надалі виконує свої обов'язки. Слідчий суддя постановив у задоволенні клопотання заступника начальника відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління ГУНП в Закарпатській області майора поліції Скрекля про відсторонення від посади ужгородського міського голови Андрієва Богдана Євстафійовича відмовити. Жителі Нижньої Пши цього року два рази блокують рух на трасі Мукачево-Рогатин. Причина – рішення судів, за якими юнака, котрий вбив свого 14-річного товариша, хочуть відпустити під заставу. 14 марта вбила моєго племянника. Зараз вбила 28 ножове ранення. І от до сих пор вже буде через пару днів, 14 буде вже 9 місяців. Школяра обвинувачують тому, що 14 березня під час сварки з товаришем він наніс йому множинні колоторізані рани, від яких хлопець помирає на місці 12 грудня під час судового засідання. Прокурори просять продовжити тримання під вартою обвинуваченому на 2 місяці, до 16 лютого 2019 року. Тим часом суд ухвалює ще й альтернативну версію – відпускати обвинуваченого під заставу 141 тисячу гривень. Люди з таким рішенням Хуського районного суду не погоджуються. Врешті, за заявою прокуратури, Хуським районним судом виключається можливість внесення застави щодо обвинуваченого. Його дії кваліфікуються як умисне вбивство. Йому продовжують термін тримання під вартою до середини лютого наступного року, тож історія матиме продовження. У листопаді ставлять крапку в гучній справі, яка напередодні минулого Різдва шокувала все Мукачево і Закарпаття. Тоді у під'їзді власного будинку з особливою жорстокістю вбили 27-річного юнака. 10 місяців триває досудове слідство та судові розгляди. Суд оголошує вирок підозрюваного засудити до пожиттєвого ув'язнення. Що ж до поведінки самообвинуваченого, той до останнього не визнає своєї провини. 9 листопада колегія суддів, беручи до уваги всі зібрані докази та свідчення свідків, ухвалює вирок. Окрім довічного ув'язнення, підозрюваний Бішко повинен заплатити потерпілій 3 мільйони гривень моральної компенсації та сплатити близько 70 тисяч гривень за судові витрати. Та ймовірно, що сторона захисту обвинуваченого ще подаватиме на апеляцію. Пішкова Едгара Андрійовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення злочину, передбаченого пунктом 4 частини 2 статті 115 КК України, призначивши покарання у виді довічного позбавлення волі. Початок сроку відбуття покарання Бішкова Едгара Андрійовича обчислювати з моменту його затримання 6 січня 2018 року. На початку липня Верховна Рада України ухвалює закон щодо незаконного вивезення необроблених лісоматеріалів. Документом визначені штрафи та кримінальна відповідальність за незаконний збут. Згідно закону, за контрабанду лісу каратимуть позбавленням волі від 3 до 7 років за аналогічні діяння, вчинене повторно або за попередньою змовою групою осіб або службовою особою з використанням службового становища. Пропонується вводити покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Протягом року на Закарпатті кілька летальних випадків від кору. На початку лютого стає відомо, що від цієї хвороби помирає 5-річна дівчинка з Тячівського району. З'явилася температура до 39, через день висип. Батьки звернулися в центральну районну лікарню Тячівського району тільки через 5 днів, тобто 19 числа, і привезли її в край важкому стані. 21 січня її транспортували в обласну дитячу лікарню в місто Мукачево, викликали фахівців із Києва, які консультували наших лікарів, проводили інтенсивну терапію. Восени від кору гине ще один хлопчик. В обох випадках лікарі піддають сумніву наявність щеплень і не втомлюються нагадувати про необхідність вакцинації. З 1 листопада ціна на газ для українців зросла на 23,5%. Прем'єр пояснив, чим викликане таке рішення. Більше року я вів переговори з Міжнародним валютним фондом і наполягав на тому, щоб зняти з порядку денного взагалі питання підвищення цін на газ. Більше року ми стримували таке підвищення, але не все, на жаль, не все в моїх силах. Зобов'язання вирівнювати ціну на газ для промисловості і для побутових споживачів Україна вперше взяла у 2008 році. І з того часу це зобов'язання є в кожному меморандумі з МВФ. За ці роки, в тому числі, під саме це зобов'язання були залучені рекордні майже 50 мільярдів доларів. Чи були зреалізовані за ці гроші нові програми розвитку або інвестиції в економіку? На жаль, теж ні.
Чи стала Україна сильнішою і більш захищеною? Знову ні. Зобов'язання залишились в силі, а тепер ще і прийшов час повертати ці борги, які були створені саме за ті роки. Ми сьогодні вимушені виправляти помилки минулого. Володимир Гройсман каже, перезапозичення від Міжнародного валютного фонду необхідні, адже це дозволить повертати попередні боргові зобов'язання. В інакшому випадку Україні загрожує дефолт. Гіперінфляція та знецінення національної валюти – фактичне повернення до початку 90-х. Хотів би також нагадати про те, що уже декілька раз в нашій історії траплялись моменти, коли курс нашої національної валюти знижувався одномоментно. І більшість українців в рази ставали просто біднішими. Це той поганий сценарій, який би нас чекав у випадку дефолту. І ми погодили компромісне рішення – підвищення ціни з 1 листопада на 23,5%. В результаті переговорів ми також домовились про нову програму, яка буде діяти в 2019 році і забезпечить нам підтримку в період особливо пікових навантажень по сплаті державних боргів. На Великоберезнянщині планують видобувати газ. Лютянське газове родовище відкрили ще кілька років тому поблизу села Тихий. Зараз воно на стадії розробки. Тут бурять скважини та будують майданчики для завантаження цистерн. На одній з обласних сесій депутати погодили надання спеціального дозволу на користування надрами товариству «Укргазвидобування» в цьому родовищі. На думку місцевої влади, від розробки свердловин наша область тільки виграє. Адже це і робочі місця для місцевого населення, і додаткові надходження до бюджету. По новому закону це йде 5% в області від видобутого газу. В залежності від кількості газу, скільки там видобувається, ми платимо рентну плату – 29%. Із тих 29% від вартості газу 5% залишається в області. Тобто 1% прямо в сільській громаді, де знаходиться, 2% райдержадміністрації і 2% йде в область. Якщо об'єднана територіальна громада, тоді її залишається на місці 3%. А це досить великі кошти. Подібні дослідження щодо наявності газових родовищ проводять цього року і на Волуваччині. І до інфраструктурних тем. У грудні «Украерорух» отримує сертифікат від міжнародного аудиту ЕАСА. Офіційний аеропорт Ужгород зможе приймати літаки, які можуть здійснювати польоти на територію Словаччини. За летовищем зберігають статус міжнародний. Нагадаю, угода була дійсна до 2016 року, і цей сертифікат необхідно було отримати повторно. Прийняли нашу заявку від Закарпаття, в тому числі від України. За цю заявку міністерство сплатило відповідні кошти, а це сума біля 65 тисяч євро у січні місяці. І ЕАЗА, вони приїхали сюди, ми знаємо, вони прибули в Закарпаття в листопаді місяці. Це один провайдер, який пройшов аудит як країна, яка не є членом Євросоюзу, але європейці пішли на такі уступки і зробили нам цей аудит. Аеропорт за 2 роки фактично грошей не заробляв. Його утримання підтримував обласний бюджет у співфінансуванні з ДФРР. 7 мільйонів – це пішла в нас огорожа. Такі на сьогоднішній день є в нас 3-4 огорожі в Україні аеропортів. Тобто вона відповідає всім сертифікатам. У минулому році ми зробили злітно-посадкову смугу, розширили їх до тих стандартів, які вимагаються для приймання самольотів боїнгів класу. Ну і багато було зроблено по накопичувачах ремонт. То накопичувач працює, щоб то протягом години можна відправити один самоліт. Наразі тривають перемовини з аеропортом Бориспіль. Обладнання, яке Литовичі вже не використовує, готові передати Ужгороду. На початку лютого інфраструктурні проекти для Закарпатської області обговорили з ВО керівника «Укрзалізниці» народні депутати від Закарпаття Валерій Лунченко, Василь Петьовка та Роберт Горват. З Євгеном Кравцовим говорили і про необхідність та можливість прискорення запуску потягу сполученням Мукачево-Будапешт та запуску потягу сполученням Ужгород-Кошице. До кінця року поїзд Мукачево-Будапешт відправився в рейси, вдалося здійснити і чимало інших проєктів. Появились за це время нові поїзда, це сообщення Ужгород-Харків і Ужгород-Лисичанськ. З 9 декабря появиться поїзд Ужгород-Запорожье, который свяжет Ужгород и Закарпатскую область не только с Запорожьем, но и с миллионным Днепром и Кировоградом, а также
очень скоро уже регулярно начнут курсировать поезда по европейской колее из Будапешта в Мукачево, а в обозримое будущее это следующий год, появится также регулярный поезд по евроколее из Мукачево в Прагу. Наприкінці листопада голова Укравтодору інспектує якість та освоєння виділених коштів на ремонт доріг на Закарпатті. Приїжджає Славомір Новак, голова Державного агентства автомобільних доріг України. З дорожнього фонду Закарпаття отримало 218 мільйонів гривень на дороги місцевого значення та більше 430 мільйонів на дороги державного значення. Таким чином вдалося відремонтувати ділянки дороги М25 Чоп-Велика Добриня, М23 Вилок, Велика Купання, дві ділянки траси Київ-Чоп неподалік Ужгорода в Нижніх Воротах. Закарпатська область специфічна тим, що у нас, крім покриття, багато штучних споруд. От один приклад цього моста. Розпочав інспекцію головний дорожник країни з відремонтованої дороги ділянки М25. Тут на відрізку між містом Чоп та селом Велика Добринь здійснили капітальний ремонт. В этом году суммарно на ремонт дорог государственного значения в Закарпатской области, а ремонты, я подозреваю, капитальные и средние ремонты, направлено более 600 миллионов гривен. Более того, при активной поддержке народных депутатов Украины Валерия Лунченко, Роберта Горвата и Василия Петевки было дополнительно направлено из дорожного фонда 200 миллионов гривен. Эти деньги пошли в первую очередь на ремонт дороги М-20. Вот, а также короткого маршрута от Мукачева до Чопа, это дороги М24 и М25. К тому часу тут работает водоотвод уже так, как надо, и уже было много дождей, и тут всегда дорога сухая. Більше 30 років ця важлива ділянка дороги не ремонтувалась, навіть зважаючи на те, що вона скорочує шлях до кордону від Мукачева на 22 кілометри. Серед оновлених доріг і ділянка М23 з сполученням Вилок-Велика Купання. Ця дорога зачіпає напрямки одразу кількох міжнародних пунктів пропуску. Цю ділянку дороги головний дорожник також оглянув. Це називаємо маршрутний принцип. А маршрутний принцип – це нічого іншого, як тільки пріоритетні дороги, які ми відділяємо. І згідно зі стратегією 18-22, яку ми схвалили урядом цього року, на початку цього року, це першочергове завдання для нас – це з'єднати все обласні центри з собою. Тобто першочергове завдання – це міжнародне та національне дороги. Наголос ставиться на те, що розбудовувати дорогу потрібно від кордону до центру. І звертати увагу потрібно на Закарпатську область, як на саму область, яка має більше граничить з чотирма нашими європейськими країнами. Дорожнє полотно міжнародної траси М23 Берегово-Виноградів, Велика Купання, загальна протяжність якої понад 40 кілометрів, давно потребувала оновлення, як і майже всі тисячі кілометрів доріг державного значення на Закарпатті. Цього року ми приступили і об'явили тендер від Вілока до Купані, де був самий жахливий участок. Неодноразово виникали суспільні напруги, були перекриття цієї траси. Всі із пункту Дяково, з Вілока весь вантажопотік виїжджає на Н-09. Велику увагу приділив цій дорозі депутат обласної ради Мирослав Білецький, який включив її як найпріоритетнішу дорогу. Підрядна організація, яка виконує роботи, взяла на себе великі зобов'язання виконати ці роботи в цьому році, маючи розуміння про те, що фінансування на цю дорогу в цьому році не передбачено в повному обсязі. Підрядники станом на кінець листопада виконали робіт на суму 300 мільйонів гривень, профінансовано 200 мільйонів. Під час візиту Володимира Борисовича Гройсмана в Закарпатську область ми звернулися до прем'єр-міністра з проханням виділити кошти на ремонт цієї дороги. Він відгукнувся на наше прохання. Запевнена в тому, що 200 мільйонів гривень в цьому році буде передбачено на цю дорогу. Стартували роботи ще влітку з 12-кілометрової ділянки від Вилока до Виноградова. Далі продовжили ремонт від Виноградова до Великої Купанні. Це 8,5 кілометрів. Вони його лобіювали. Це Валерій Валерійович Лунченко, це Василь Петьовка, це Роберт Горват. Вони працюють таку дружню команду постійно на співпраці з Кабінетом міністрів. І про зміни в керівництвах районів. 23 листопада Мукачівський райдержадміністрації Геннадій Москаль представив громаді виконуючий обов'язки голови Мукачівської райдержадміністрації. Ним став Ілля Токар.
призначити Токарєва Івановича відповідно до статті 6 і 39 Закону про місцеві державні адміністрації з метою безперебійного функціонування державного органу, покласти на Токаря Іллю Івановича, заступника голови Мукачівської районної адміністрації, за його згодою з 23 листопада 2018 року тимчасово виконання обов'язків голови Мукачівської районної державної адміністрації. З чим я вас і вітаю. Першими векторами роботи для Іллі Токаря, за словами Геннадія Москаля, мають стати дороги в районі саме їх ремонт, оскільки, на думку голови Закарпатської ОДА, попередник Сергій Гайдай місію з відновлення автошляхів у Мукачівському районі провалив. Пан Гайдай провалив. Два райони у нас провалили. Великий Березник і Мукачівська РДА. Ремонт капітальний і середній поточний ремонт автомобільних доріг районного значення. Очільник обласної державної адміністрації каже, в Мукачівському районі є цілий ряд важливих питань, які потребують негайного вирішення. Ви бачили, скільки люди піднімають питання, і більшість з них, 90% – це дороги. І це найгірше. А цього року, крім Сергія Гайдая, позбулися посад голова Перечинської райдержадміністрації за смертельну ДТП, яку вчинив у стані алкогольного сп'яніння. Михайло Русанюк, довкола якого розгорівся корупційний скандал, який назвали замовним, та Василь Симочко, який пішов з посади Великоберезнянської райдержадміністрації за власним бажанням. В останні місяці року, що минає, вступає в дію закон, що легалізує ввезені з порушенням митного та податкового законодавства автомобілі з європейськими номерами. Розмір акцизного податку, який треба буде сплатити, дорівнює базовій ставці, помноженій на коефіцієнт двигуна та коефіцієнт віку. В той же час значно виростають штрафи за порушення термінів перебування нерозмитнених автомобілів на території України. Перші дні дії закону з 25 листопада власники так званих євроблях перекривають кордони. Щодо роботи митниці, то тут говорять про справжній ажіотаж щодо розмитнення автомобілів. Про це заявляють власники машин на євро-номерах, кажуть, бажаючих розмитнити євромашини сотні, оформлення та процедури доводиться чекати по кілька днів. Тож, як кажуть, на Закарпатті процес пішов. Мукачівський прикордонний загін переходить цього року на режим посиленої охорони державних рубежів, і тепер персонал відомства може застосовувати зброю у межах чинного законодавства. Під час затримання контрабандиста його спільник переїжджає прикордонника автівкою, в результаті чого військовослужбовець згодом помирає в лікарні. У нього посада була начальник відділу прикордонної служби ділове, яку він приймав і знаходився в підрозділі тільки другу добу. Не початківець, тобто досвід служби мав досить великий. Він якраз намагався повернутися назад, саме долав загороджувальний паркан у той момент, коли його затримали українські прикордонники. Дана особа була у мокрому гідрокостюмі, крім того, в подальшому під час його опитування та візуального огляду було з'ясовано, що при ньому знаходяться кошти. Я себе руку діди їхав і все тік, мені сказали, стріляли. У своїх діях 34-річний водій розкаявся, чи буде захист оскаржувати рішення суду, поки невідомо. Не на камеру жителі Ділового зізнаються винуватець трагедії місцевий авторитет, який вже давно займається контрабандою. Гарна новина для виноробів Закарпаття. Якому на Закарпатті таки бути, Верховна Рада спрощує процедуру отримання ліцензії. Відтепер закон, серед авторів якого і закарпатські народні депутати Василь Петьовка, Роберт Горват та Валерій Лунченко, дозволяє виноробам, які виготовляють вино із власного винограду, отримувати ліцензії на виробництво без проходження атестації. І вся процедура відтепер займатиме не більше місяця. Спростили процедуру видачу ліцензії на виробництво. Якщо раніше там людина, коли вона розуміла, що їй треба для атестації 140 дозвільних документів і 2-3 роки часу з хабарями, з ходінням по різним інстанціям і тут, і в Києві. Натомість сьогодні людина зможе займатися серйозно виноробством. Ухвалений закон дозволяє виноробам, що виготовляють вино із власного винограду, отримувати ліцензії на виробництво без проходження атестації. Закон, що вступив у дію, дасть можливість малим підприємствам створювати унікальні вина, організовувати нові робочі місця та збільшувати надходження до державного та місцевих бюджетів.
Ми працювали над тим законом із Закарпаття, це Горват, Лунченко, Петьовка. І ви розумієте, що закон, який наступає на п'ятки лобі великих концернів, його не просто так в Раді протягнути. І ми представляємо різні фракції, але разом ми добилися того, що закон зареєстрували, він пройшов. У нас мало там, які відстоюють інтереси Закарпаття, і було би добре, якби нас було шестеро-семеро, щоб одним кулаком впиратися, чи то в законопроект, чи то в лобіювання коштів для інфраструктури Закарпаття. Але о 6-й ранку, 23 листопада, народні депутати України ухвалюють державний бюджет, головний фінансовий документ, за яким країна житиме року наступного року виборів. Ставлю на голосування проект закону України про державний бюджет України на 2019 рік для прийняття в цілому. За. Бюджет України прийнятий. Рішення прийнято. Державний бюджет України на 2019 рік прийнято. Урядовці кажуть, цьогоріч головний документ країни буде вкрай складним через те, що настав час виконувати зовнішні фінансові зобов'язання, повертати кошти, які брали понад 10 років тому. Менше фінансуватимуть діяльність президента на 11%, Кабмін на 9%, Верховну Раду на 4%. Субсидії за житлово-комунальні послуги населенню на 20% – це 16 мільярдів гривень. Більше фінансуватимуть оборону всього на майже 101,5 мільярд, МВС на 25%, Національну поліцію на 21%, більше СБУ на 15%, більше. Охорону здоров'я на 10%, освіту на 13%, більше, соціалку на 27 мільярдів, більше з них. На покриття дефіциту збиткового пенсійного фонду 166 мільярдів гривень, дороги на 56 мільярдів гривень більше. Інфляцію наступного року прогнозують на рівні 7,5%, ВВП 3%. Виросте мінімальна заробітна плата. У 2019-му вона становитиме 4173 гривні. Насправді історичні події в історії Української православної церкви. Україна отримала рішення Вселенського патріархату, який прийняв остаточне рішення про надання автокефалії Українській православній церкві. Проект статуту і текст Томосу були затверджені на священному синоді 29 листопада в Стамбулі, Туреччина. 15 грудня відбувся об'єднавчий собор Української автокефальної православної церкви. Нову Українську православну церкву очолюватиме предстоятель з титулом митрополит Київський, а не патріарх. Предстоятелі автокефальної церкви постійно обиратимуть на помісному соборі. Новообраним главою став Епіфаній. Томос Українська православна церква отримує вже на святвечір 6 січня 2019 року. Більшість опитаних українців, 69%, пишаються тим, що є громадянами своєї країни. Про це йдеться у дослідженні соціологічної групи «Рейтинг». Найчастіше предметом гордості за свій регіон опитані обирали його природу та історію. Традиціями свого краю пишаються 27%, культурою і мистецтвом – 26%, місцевими мешканцями – 22%. Інші пишаються визначними пам'ятками, природніми ресурсами, визначними людьми, спортивними досягненнями та кухнею, йдеться у звіті. Ну а закарпатці найбільше пишаються природою свого краю, його кухнею та історією. Тож пишаємося тим, що маємо. Закарпаття та Україна варті того, аби ними пишатися. Гарного, щасливого та благословеного нового року всім нам, мудрості та добра. Щиро бажаю колективам студіо. Все буде добре. Побачимось.